Є знижки представляють вересневі знижки на Zipelor. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Це футболісти знають цей анекдот. Справа в тому, що тренер приходить перед важливим поєдинком, каже, я хочу, щоб ви мені зробили подарунок. Каже, і виграли наступний поєдинок. Капітан виходить, каже, ви знаєте, ми перепрошуємо, але ми вже купили краватку, тому на хороший результат не розраховуйте. От приблизно така сама історія Київського Динамо і Анатолійовича. Київське Динамо вчора зіграло свій перший поєдинок у основному раунді Ліги Європи цього сезону і програло воно Римському Лаціо з рахунком 0-3. На домашньому стадіоні, а домашнім стадіоном для Київського Динамо зараз є гамбурзька арена Volksparkstadion, і там кияни просто не мали шансів у протистоянні проти одного з грандів італійського футболу. Вже у першому таймі команда пропустила 3 м'ячі. І, в принципі, якщо говорити загалом, то, незважаючи на те, що достатньо рівною була гра обох команд, однакова кількість ударів приблизно, однакова кількість стандартів приблизно, однаковий час володіння м'ячем у обох команд, але клас італійської команди зіграв свою роль. І от такий от невдалий старт київського Динамо, це, звичайно, не дуже добре. Але ми сподіваємося, попереду ще 7 поєдинків у основному раунді Ліги Європи у цьому сезоні. І наступним суперником київського Динамо буде німецький Хофенхайм. І ми на виїзді зіграємо проти цієї команди. Я думаю, що підопічні Олександра Шовковського зроблять правильні висновки і все-таки підійдуть набагато відповідальніше до наступного матчу. І я думаю, що ми вже в матчі проти Хофенхайма заробимо очки. Ну, а українська прем'єр-ліга визначала найкращого футболіста минулого туру чемпіонату, і ним став Георгій Судаков. Це дуже хороша історія для цього молодого футболіста. Справа в тому, що у цьому сезоні Георгій грає не так яскраво, як він грав у минулих сезонах. І, безперечно, що невдала гра за Шахтар у матчі проти Болоні, коли він не реалізував пенальті, вона так суттєво, знаєте, якби зменшила довіру до цього гравця. Але протягом останнього поєдинку у чемпіонаті, у матчі проти Болоні, Судаков відзначився голом, і журналіст та експерти визнали його найкращим футболістом цього туру. Вітаємо футболіста збірної України, а найкращим тренером став наставник руху Віталій Пономарьов. Його команда зіграла в нічию з київським «Динамо» 0-0. Ну і без футболу трохи, тому що є новини і крім футбольні. Перемога у першому раунді. 24-річний український боєць ММА Данило Воєводкін переміг 27-річного американця Бейлі Скунфелдера. Важковаговик здолав свого суперника менш ніж за 90 секунд. Справа в тому, що Воєводкін був андердогом цього протистояння, але зумів дуже швидко перемогти свого суперника і потрапив. І цей бій відбувся у рамках претендентської серії президента UFC Дейні Вайта. Після перемоги Данило отримав контракт з UFC. Тобто ми тепер будемо мати свого представника у хевівейті UFC. Воєводкін вже восьмиразовий чемпіон України з кіокушінкай карате, чемпіон Європи з кіокушінкай карате та віце-чемпіон Європи серед професіоналів з тайського боксу. Ну, тепер будемо бажати йому так само успіхів у хевівейті UFC. Ну і теніс. Теніс, звичайно, зараз дуже багато наших дівчат, які дуже яскраво себе представляють, і ми отримали зараз чергову порцію хороших новин. Українська тенісистка Людмила Кіченок піднялася на третю позицію у парному рейтингу, у рейтингу парного розряду. Тобто є такий рейтинг для тих тенісисток, які грають у парі, і він окремо рахується від тих, де грають в одиночному розряді. Так от у парному рейтингу наша Людмила Кіченок зараз є третьою ракеткою світу. Це стало можливо після того, як вони разом з Оленою Остапенкою, латвійкою з українським корінням, виграли парний розряд на відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів Америки. Таким чином, Людмила повторила рекорд найвищого досягнення для українських тенісисток, тому що свого часу Еліна Світоліна була третьою ракеткою світу в одиночному розряді. Вітаємо Людмилу і будемо сподіватися, що коли-небудь ми побачимо, що українка буде і першою ракеткою світу. Отакі от новини на сьогодні, і я хочу побажати гарного ефіру. Ще раз нагадую, що Анатолій Анатолійович, тебе з днем народження, всього найкращого бажаю. Зустрінемося вже на пляжному стадіоні, ну а київському Динамо перемогу у наступних поєдинках. На все добре, а Єгору і Нелі гарного ефіру.